Поїхали газелькою до Харкова із теплого живого укриття дарили пацанам гуманітарку. Ну а вони нам всього-навсього життя, наше життя. Заїхали у місто, та тільки по дорозі екіпаж звернув, непопереджуючи попереджуючи, різко, у придорожній рядовий шиномонтаж. «Так, колесо замінимо і ходу, сказав військовий. Бо коли ще? Була прекрасна сонячна погода, та вибухи псували її вщент. Колеса замінили дуже швидко, дай Боже їх від смерті унесуть, а потім я без наміру став свідком. Дрібниці та в дрібницях часто суть. Військовий із затертої кишені дістав в пакеті гроші, розвернув, відрахував, і, мов гранату в жмені, віддав механіку. А той я не візьму. Ви що, ні, ні, для вас це безкоштовно. Ви нас рятуєте, ви щит, ви наша бронь. Ну, а солдат так просто і змістовно. Та ні, ви візьмете у кожного свій фронт. Я не візьму, наполягав механік, в мазуті його руки, не душа. Ні, візьмете, і це вже не прохання, це мій приказ і дьорнув калаша. У кожного своя робота, ноша, у кожного своя передова. І він його заставив взяти гроші, якби механік не наполягав. Це ЗСУ відстоюють майбутнє, поставивши на кін своє життя, поки загарбники крадуть наші макбуки, зарядки, телефони і взуття. Я не знаю, де той військовий, і я не знаю, як його зовуть. Його увіковічить моє слово. Дрібниця, та в дрібницях часто суть.